ці хвилини триває засідання Погоджувальної ради. Завтра починається друга сесія парламенту. Завдань у депутатів чимало. Серед важливого – питання обороноздатності країни, боротьба з корупцією та зняття недоторканності з народних депутатів і суддів. У Верховній Раді працює наш кореспондент Василь Саф'янюк. Василю, я вас вітаю. Отже, розкажіть, будь ласка, про плани депутатів цього тижня. Мої вітання, Настю. Депутати справді цього тижня планують дуже активно попрацювати. Завтра на ранковому засіданні закриють попередню сесію, одразу ж відкриють нову сесію. На порядок денний на цей тиждень вже такі попередні депутати склали, планують багато говорити і працювати над обороноздатністю, а також планують почати боротьбу із корупцією, так, принаймні про це говорив спікер, а також децентралізацію влади. За словами Володимира Гройсмана, на цій сесії парламент розпочне зміни до головного закону. Конституційний процес має таки розпочати децентралізацію, про яку так багато говорили ще на попередній сесії. А вже в четвер депутати хочуть продовжити зняття недоторканності себе та суддів і спробують направити відповідний законопроект на розгляд до Конституційного суду. Пропоную послухати, що сказав з цього приводу Володимир Гройсман. І воно врешті має бути проголосоване, направлене до Конституційного суду, для того, щоб ми розпочали і завершили процес позбавлення безмежної недоторканності народних депутатів. Мені дуже просто про це говорити, оскільки я маю точно таку недоторканність і вважаю її зайвою, і вона не потрібна. У коаліції ж наполягають, насамперед потрібно розглядати та ухвалювати законопроекти для оборони та інформаційної безпеки. У плані на цей тиждень чимало законопроєктів, які стосуються роботи засобів масової інформації. Також у більшості пропонують звернутися до Міжнародного кримінального суду в Гаазі, щоб притягнути всіх винних у агресії з боку Росії до відповідальності. Парламент має контролювати, як збираються докази російської провини у війні на сході України, переконані у блоці Петра Порошенка. А у Батьківщині також наполягають на підготовці змін до бюджету, які потрібно буде змінювати всередині цього місяця. Перегляд негайно бюджету, бюджетного кодексу, податкового кодексу, підкреслюю, без руйнації балансу бюджету, збереженням балансу бюджету, тих законопроєктів, які стосуються негайного врегулювання фінансової ситуації в сільських, селищних громадах і в громадах малих міст. Прийняти рішення ад-хок, так як ми робили це по ситуації після розстрілу на Майдану, так само звернутися про визнання юрисдикції Міжнародного кримінального суду в злочинах проти людяності на території українського Донбасу, ми думаємо правильно. Тому відповідні комітети, тут ми підтримуємо пана голову Верховної Ради, мають підготуватися. А от у опозиції наполягають на своєму варіанті врегулювання ситуації на Донбасі. Їхній законопроект також вже зареєстрований і є в порядку денному на цей порядку роботи на цей тиждень. Вони пропонують почати прямі перемовини із Росією, а також попросити ООН, щоб ті ввели свої миротворчі війська. Крім цього, Рада має звернутися до депутатів російського парламенту, переконані опозиціонери. Я би запропонував звернення з боку парламенту до парламенту, до Госдуми Росії для того, щоб провести міжпарламентські слухання і зі своєї точки, з точки зору парламенту, дати такий поштовх цим переговорам, які веде президент за використанням уповноважених своїх осіб. Ось такі плани депутатів на цей тиждень. Крім того, у п'ятницю буде година запитань до уряду. І навіть у плані попередньо вже зазначено, що очікує тут і генерального прокурора, який має розповісти про свою діяльність. Настю? Я вам дякую, Василю. Це був Василь Саф'янюк, наш кореспондент із Верховної Ради.